Теплі вітання в студії Олександра Литинська. За прикметами листопада яскраві зірки у нічному небі віщують мороза, тьмяні відлигу. Та про погодні умови найближчої доби вівторка 28 листопада пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході вночі термометри зафіксують -1,3, денні показники коливатимуться біля +4 градусів. Очікується мінлива хмарність, в Ужгороді та Львові без суттєвих опадів. На решті території пройдуть дощі з мокрим снігом. Похмура погода переважатиме у північній частині і теж дощитиме з мокрим снігом. Протягом ночі по регіону до 3 морозу, денна температура становитиме 2-3 тепла. У східних областях температура цієї ночі опуститься до 6 градусів нижче нуля у світлі години, за прогнозами біля 0 градусів. Хмаритиметься з проясненнями та без суттєвих опадів. Найближча доба на півдні має відзначитися мінливо-хмарною та дощовитою погодою, а стовпчики термометрів коливатимуться близько +3 вночі, у денний час повітря прогріється до +5-9. У Криму хмарно з проясненнями, місцями пройдуть незначні опади. Температура повітря 3-5 тепла упродовж ночі та 9-11 у день. Від -3 до +4 покажуть цієї доби термометри в центральній Україні. Тут слід чекати похмурої метеокартини, подекуди з дощами та мокрим снігом. 10-й будинок у Бутишевому провулку в Києві звели ще в 19 столітті. Як дослідили києвознавці, одним із його мешканців був протоієрій Климент Фоменко, настоятель храму Спаса на Берестові та церкви Олександра Невського, що до революції стояла в Маріїнському парку. Відомо, що священик мав велику родину, і всі шестеро його доньок отримали педагогічну та медичну освіту. А далі про погоду. Тож небо над Києвом та областю має бути хмарним, ймовірні опади у вигляді дощів із мокрим снігом. Температура повітря становитиме від 0 до 2 тепла, вітер прогнозується південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!